ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Як виявляється, ми з вами покликані, нас всіх чекають. Більше того, ми не приходимо, нехтуємо, зловживаємо цим запрошенням. І сьогодні, перечитуючи це Євангеліє, цю частинку, давайте все-таки задамо собі питання, як звучить в моєму житті оце запрошення. Тут сказано ж у притчі, що багато покликане. Але людина поставить питання, а мене Господь не кликав. Не було в мене записки в дверях, не було в мене світлої думки, ангел зі мною не розмовляв, тому як же ж мене Господь кличе? Хочу вам сказати думку всіх до нас живших отців церкви. Вона звучить приблизно так, що промисел Господній був над тобою від першого твого подиху і до твого народження. Ми промисел Божий всі сприймаємо як? Буде якась світла думка на голову, буде якась людина, яка попросить, буде щось, що тобі насниться, буде хтось до тебе, хто звернеться. І так ми уявляємо промисел Божий. Але хіба ми не знаємо про себе? Промисел Божий щодо нас – це інколи взяти за шкібарки, присунути туди, куди треба, поставити. Оце є промисел Божий. Для другого промисел Божий – це, щоб граблі встали так, як потрібно, до самого носа. І це є промисел Божий. Не уявляйте, що про нас з вами, таких чесних, можна промислувати метеликами. Промислується про нас інколи жорсткими їжовими рукавицями. І тому все, що відбулося в тому житті, все, що відбувається і має відбутися, збирай у єдиний коктейль і виводь формулу. Давайте візьмемо приклад із Святого Письма. Пам'ятаєте Йосипа, якого брати продали в рабство? Чули таку історію? Брати, оскільки улюблений син батька, найменший, йому найбільші привілегії, йому найбільша увага, і він від братів отримує ненависть. Вони, не задумуючись, продають його, перед тим кинувши там колодязь. І давайте послухаємо, що про це каже той, з яким так чинили. Коли вони прийшли до нього, він не сказав: ну що, брати, настав час поспати. Він не те, що не сказав такого, а жодної дії, крім внутрішніх духовних випробувань, він їм не запропонував. І сам про все це, що відбулося, сказав, що я повинен був бути проданим в рабство, я повинен був бути з цим народом, я повинен врятувати народ від голоду, і вас в тому числі. І чуєте, що чоловік каже? Промислом неправди, промислом обману, промислом злодійства він називає промисел Божий. Він каже: люди, так мало статися, так мало відбутися з вами, ви мали так впасти низько, щоб ми разом порятували навколо всіх. От про своє життя я вам пропоную промріяти так само, і подумати так само, проаналізувати так само. Як ти опинився в цьому дні, і скільки всього пройшло? Скільки всього ти почув і побачив, скільки раз ти пройшов мимо біди і розплати? Скільки раз тебе Господь витерпів, помилував і дав тобі далі нове, звичайне таке саме життя? Скільки разів? Якщо мислити не так, повірте, тоді думки не знайдуть виходу із ситуації. Знаєте, я наведу вам приклад людини, яку знаю вже дуже давно. Колись ми були надзвичайно близько, попрацювали разом, а
так сьогодні в молитвах в основному перебуваємо від моїх, сподіваюся, що я в його, і завжди щиро хочеться допомогти. Ця людина мала доньку першу. У віці десь 7-8 років в дитини виявили пухлину мозку. Дуже велику. І все-таки вдалося знайти спосіб лікування цієї хвороби. Цю пухлину погодився в Ужгороді лікар вийняти за 3 рази. Тут лікарі підтримували дитя, вийняли першу частину, вийняли другу частину пухлини. І лишилася третя частинка пухлини, яку треба було вийняти і завершити процес лікування. Пам'ятаєте, у нас в Україні включали світло. Дитину ходить на стіл, уже третя операція, все йде послідовно. Дитині вводять содійне, і коли вона має перейти на апарат штучного дихання, виключають світло. Уявіть собі, що нарішили батьки, несучи своє дитя і несучи хрест хвороби, коли все було так, як слід. Все вийшло. З усім справилися. І в останній день, в момент, вимикається світло. І дитина вбирає не по причині пухлини, хвороби, а дитина з рук відходить по причині елементарного, банального вимкнення світла. Я дуже добре пам'ятаю, коли батькові в життєвій ситуації погрожували. Йому казали, що ми тебе, якщо ти не зробиш там певну справу, ну, бізнес, ще там щось. Я пам'ятаю його слова. Чим ви мене лякаєте? Я поховав свою дитину. Тому не намагайтеся і не страхайте. Більше того, зараз, борючись із хворобою, ця людина веде себе дуже мужньо і не просить про допомогу. І ви знаєте, що в житті ось такі випадки, коли тебе так вже притиснуло, ну так вже придавило, а ти пережив, а ти таки витримав, то потім прийде проблема, і вона буде от так усіпана. Хтось буде називати її, ой, таке сталося, таке неподобство, але після пережитої біди така людина скаже, не позорьтеся, не соромте Бога, що краще, переживати проблему більшу, чи пережити велику, а потім на все дивитися трезвими, здоровими, відкритими очима. Повірте, що те, що з вами вже відбулось в житті, і те, що ви перенесли, якщо ви кажете, що перенесли щось велике, то оцініть, що вам воно дано, що ви сьогоднішнє, не називати труднощами, проблемами, а називати просто рутиною життя. Дуже багато покликаних, але дуже мало обраних. І ще як один унікальний приклад оцієї трапези, це поява чоловіка не в весільному одязі. Здається, притча повна. Закликані, зайняті, необрані, а ще чоловік, який не в весільному одязі. Ви знаєте, це особливий персонаж. Персонаж, якого одяг – це не те, що зовні. Цей персонаж одягнений у гріхи. І при чому одяг, ви знаєте, що можна переодягнути. Навіть той, що недостойний, його можна випрати, прикрасити. Так от, натяк дуже простий і прозорий. Переодягайтеся. Не зациклюйтесь на вчорашньому, як на безвиході. Бо хтось скаже, що в мене домік мій розвалився, мої пазли розсипалися, все, що було, розвалилося, ти не одягаєшся в нове чисте. І знай, що запрошення ніхто не забирав. Поки ти дихаєш, Господнє запрошення на тому столі. Не береш, не йдеш, твої проблеми. Потім будеш дуже жалкувати, але це буде потім.
сьогодні в тебе є життя. Життя для помилок, для радості, для звершень, для подвигів, для всього. Але обрані – це не ті, яких Господь вибере, скаже, ти мені подобаєшся, а ти не подобаєшся. Я тебе приймаю, а тебе не приймаю. Обрані мають бути ким люди? Не Бог, а праведність. Якщо ти будеш праведним, ти сам себе обереш у місце Царства Небесного. Якщо будеш хитрий, якщо будеш вважати, що ти будеш усі, ти сам себе виведеш, так як того, знаєте, який прийшов то на той твір, але сказали, ти волі не маєш, чоловічні, ти не маєш тут що робити, вставай і виходи. І тому в цей день, коли ми з вами згадуємо оцей виборчок притчі, нам ще додано пророка Самуїла. Це 1145 років до Христа і до нас 2163 роки. Пам'ять пророка, який сказав первосвященнику, «Врозумляй своїх синів, вас сини священники займаються не тим, що їм потрібно. Розумляй їх!» Він не звернув на це увагу. Захопили військо, розбили і так далі. І він віддає, знаєте що? Саму цінну святиню несе туди, до війська, Кивот Завіту, щоб оберегти свою країну. Сини вбиті разом з тим Кивотом, Кивот забрали. І ви бачите, що святиня не допомогла. Пророк казав, розумляй дітей своїх, а не носися з святинями, не думай, куди пристати, а ще хтось каже, треба поїхати в далеку церкву, щоб віддати свої гріхи. Нічого не допоможе. Ні святині, ні священники, ні первосвященники. Допоможе одне, не Кивот Завіт, а те, що написано було там, на скрижалях завіту. 10 заповідей. І неважливо, ми не маємо сьогодні вже цього Кивоту. Втрачена святиня. Але не втрачені заповіді. Суть то не втрачена. Тому, можливо, Господь забирає Кивот Завіт, забирає якісь святині, бере храми, і ще щось відбувається, щоб людина додумалася. Бери до уваги життєвий досвід. Оціни, скільки тебе потерпіли. Кажи правду і рухайся в новому чистому полісі. І ви знаєте, проаналізуйте життя, проаналізуйте обов'язково. Все, що саме вас з вами погане і важке сталося, оцініть його, тому що сьогодні воно вас зробило високими і великими. А ці всі життєві труднощі, вони сталися такими самими, як були. І можливо, вам сьогодні стане легше думати і мислити, бо все це промисел Божий. Так, боляче, і так Господь може допустити. Неприємно, і так Господь допускає. Негарно перед людьми, і так Господь допускає. Тобто промисел Божий у всьому і у вся. Тому дивіться двома очима, слухайте вухами і беріть до уваги те, що з вами відбувається. Тому що вас ведуть не до пенсії, не до старості, а вас ведуть до Царства Небесного і до вашого місця в ньому, від якого ви можете відмовитися. Чи ви особисто. Слава Ісусу!